Ну що, мої хороші, мої солоденькі, зараз буде дуже шустра розпаковка. Дівчата мої навряд чи сьогодні мені будуть допомагати, у них там справи свої. А я швиденечка покажу, що купила такого, знаєте, що тут у нас в шопері у цьому. І перше, що я вам хочу показати, так, це цукерки. Я знаю, що це цукерки і це, так, щоб вам голова не кружилася, мотиляю тут так. І це не корисно, але бачите, на що повелася? Бачите, на що повелася? Sugar-free. Sugar-free. Ну, sugar-free, так sugar-free, добренька. Ну що, тут по складу подивилася, начебто ніякого я оце, знаєте, пальмової олії не знайшла. От, наче нічого такого дуже багато страшного теж не знайшла, чим себе заспокоюю. На 100 грамів усі цукерок, смокталочок, виходить 290 калорій і начебто не такий страшний склад, знаєте, ну там не було такого, чого я не знаю, щоб мене там дуже б щось перелякало. Так, далі йдемо. Що у нас далі? А далі у нас іде динька, ось така вже, бачите, порізана за $2 там з копійочками. Ось така вже готова динічка у нас іде, красунечка. Далі, мої хороші, а далі ананасик. Ну куди ж без ананасика, знаєте, щоб життя дуже солодким не здавалося, щоб нічого не злиплося, звісно, треба такого трошечки кисленького додати до наших смакових рецепторів. Що у нас там іде далі? А далі після кисленького солоденька. Отака суміш. Отака суміш. Тут іде, знаєте, горіхи і цукати. Горіхи і цукати. Тобто сушене вже таке. Бачите, тут написано, що тут іде це, як його називають, господи, алмонд. Алмонд, це ж мигдаль. Мигдаль, кешю, пікан, далі йдуть оці розиночки, сушений ананасик, сушена папая і якась презерватива. Ну, таке, понятно, да? От, це все така суміш тут іде, знаєте. Ну, це до чаю зеленого та до любого чаю, воно саме те. І хто каву п'є, я вважаю, до кави також можна. Бананчики. Бананчики, це, знаєте, це наше все, наше все. Зголоднів, не гальмую, як ото казали, у нас раніше була така реклама снікерсу, але снікерс то таке, знаєте, то таке, на любителя і від лукавого. А от банан... Банан, воно в самий раз дуже допомагає, дуже вгамовує оце, знаєш, коли там жерти тобі хочеться. Це якимось хіром сюди попала зубочистка, не знаю, на що вона мені викинути. І ось для малих ось таке, знаєте, це я купляю таке ще вологе, знаєте, не скільки годувати навіть, а скільки, щоб трошечки оце змішати, там пігулки малим зараз понавиписували. І з пігулочками я оце таке ото, вони так просто пігулку їсти не будуть. Або ти в шприца розбавляєш пігулку, водою заливаєш, або трошечки ось такого береш, перемішуєш, і вони ото, знаєш, пігулку якось, ну, то там порошка оцих ліків присипати, ото з'їдять. Отакі у нас покупочки сьогодні були. І зараз знайду чек і все, ну, бачите, трошечки всього. І зараз швиденечко порахую, що до чого у нас тут вийшло. Це, мої хороші, все, все, усе добро, да, усе добро на $11 вийшло. От, отака у нас сьогодні була розпаковочка. Дуже неймовірна шустра, дівчатка не допомагали сьогодні мені знімати, але це не привід не поставити вподобання. Обов'язково ставимо вподобайку, підписуємося і хочу вам побажати, та щоб у вас так гроші до вас приходили, як ви мені ставите вподобайки і підписуєтесь. Ну, а якщо чесно, то всім бажаю, щоб у вас завжди на все вистачало коштів, на все, що ви хочете купити. Отакое.